тот-то? Извините, с Куропатикой? Нет. Ленин? Кто-кто? Тесла, не? Опять этот позор на весь тикток. Там интермеццо, тіні забутих предків. А, я знаю. На кой? Коцюбинський. Коцюбинський, клас. Догадуюсь, це, не знаю, напевно, Бандера. Тіні забутих предків. Інтермеццо написав. Коцюбинський? Так. Але я щось не знала, що він так виглядає. Ленін? Тіні забутих предків, може знаєте автора цього твору? Не пам'ятаю. Перша буква яка? К. К? А, ні, не Коцюбинський. Ну. Це Коцюбинський? Ну. Політик якийсь 20-го сторіччя. Ну, не політик, він військовослужбовець, я думаю, що полководець може якийсь. Коцюбинський. Написав там три собаки в полі, знаєте, таке?